Сьогодні, 1 лютого, у Палаці мистецтв відбулось відкриття фотовиставки, яка складається з понад 30 фотографій старого Львова та його мешканців кінця 19-ї і першої половини 20-го століття. Виставка дає змогу побачити Львів абсолютно іншим, аніж ми знаємо, і перенестися у той час, коли містом аристократи пересувались на каретах. Площа перед пам'ятником Адама Міцкевичу не була заповнена автомобілями. А в центрі замість магазинів з сувенірами були маленькі кінотеатри та кав'ярні. Дуже гарно характеризують цю фотовиставку слова Яна Парандовського, нобелівського номінанта 60-х років. Він сказав: «Львів – це найбільш помірковане місто в усіх мені відомих. В ньому можна виділити всі ознаки, що не переступають певної межі. Львів злегка легковажний, веселий, але без перебільшення, скоріше вільний за своїм темпом. Поважний, але без меланхолії, з відтінком землистості. Навіть нудьга, яку жодне місто не встане до кінця подолати, ніколи жорстоко не всаджує Львів. Це місто спокійне, незважаючи на своє залюблення. Його гармидер залишився в дзвінках трамваїв, лясками батарей, візників, які прагнуть звернути на себе увагу». Виставка експонується у Палаці мистецтв, що на вулиці Коперника, 17, і триватиме до 15 лютого.